Шановні друзі, Інститут політичного управління, ТБ7 Production, Український клуб і Український дім пропонують вашій увазі програму «Кухарук». Сьогодні у нас в гостях Антон Варварич, експерт Українського клубу. Давайте почнемо з вашого родоводу, але коротко. Що ви можете сказати про свій родовід? Де ви народилися, в якій родині? Народився на Житомирщині, в родині вчителів. Ну, партійних вчителів на той час, в 34-му році, в селі Потіївка. Доводилось дуже часто переїжджати разом з батьками по всій Україні, в основному по Україні. Особливо по Західній? Західній, да, після вчилися звільнення. Львові, я почав Західну Україну ще з 39-го року, коли її звільнили, приєднали до імперії. Визволителі наші. Да, а потім, звичайно, зразу після звільнення Львова в 44-му році ми приїхали у Львів. І я пішов у 8-му школу середню, закінчив, який у цьому році виповнилось 200 років. Це дуже добре. Вчився там Лем, Станіслав Лем, вчились там ще деякі наші українські видатні вчені. Так що є чим пишатися. Чому літаки? Чому ви пішли в льотну справу? Ну, ви розумієте, в мої роки, в роки мого дитинства, авіація, це ж було щось, ну, взагалі, це ж тільки початок був цієї стихії освоєння. Тому для кожного хлопця це мрія була. Ну, ви мрію свою здійснили, ви літали? Ну, а як ж? Здійснив, коли я прийшов. В якості кого ви літали? Штурман. Штурман-оператор. Штурман-оператор. Тобто, той, що за тим що сидить, що... Ні, в мене є ці ручки, але я їм не користувався. Там оператор, в основному радіо. Так що... Ну, ви в літаку летіли чи ні? Чи на землі були? Ні, в літаку летів, звичайно. Не боялися, що він впаде? Та ну, що, я ж займався ще у Львові, коли ще вчився в школі в аероклубі. Ага. Так, це вже коли маю... визволителі прийшли. Так? Ну так, да, після 44-го року. Так що я мав кілька приземлень на парашутах. Що закінчували? О, це вже цікава річ. Значить, закінчив я військово-повітряну інженерну академію імені Можайського у Ленінграді в тодішньому. Ага. Зараз Санкт-Петербург. Але саме цікаве, що в цьому ж Ленінграді вчився ще мій дядько, теж Антон, і теж Варварич. І теж закінчив з відзнакою тільки артилерійську академію. Так що мене вже туди тягла присутність нашого прізвища. Чим вас звабило ГРУ? О, а це ж якраз після виконання завдань. Я служив останній рік, я ж збирався в космонавту. В Німеччині? В Німеччині. І було завдання... розвідати радіоточки НАТО. А це правда, що в Німеччині діяли статути військового часу? Чи ні? Чи це легенда? Ні, це легенда, я не пам'ятаю. Бо нас лякали в учебці, що потрапити в Німеччину, там статути абсолютно військового стану, тобто офіцер, якщо ти йому не підкоришся, може тебе застрелити, нічого йому за це не буде. По-перше, це ж була Німеччина демократична, з цього почнемо. І там російською мовою говорили більше, ніж німецькою мовою. Більше того, німецьких навіть дітей назвали. А, це Іван. Розумієте, від радянських. Ну що, у вас був вибір, йти в космонавта чи йти в ГРУ? Ні, то я після я йшов, не було в мене вибору такого. Я просто, коли Гагарін був у космосі, я прочитав про його дані, що він міг робити, перевірив що, на собі. А чому б і не Варварич? А чому б і ні? І мав кілька... Попович є, чого не Варварич? Звичайно. І мав кілька листувань з командувачем космічних. Бо він мене відмовляв і цяко казав, ви знаєте, це ж тільки початок, тут треба особливі люди. Я кажу, я ж не вимагаю чогось окремого. Перевірте, як всіх. Ви ж берете, набираєте ж тоді. Ну, звичайно. Ну, але мене перевели в Німеччину чомусь, не дали дочекатись. Хоча останній лист був «Чекайте виклику». Був. Але мене перевели в Німеччину. В Німеччині я виконував оці завдання про розвідці НАТО, ну, радіоточок. І там вас помітили? Виконав завдання добре. Ага. І коли доповіли начальству… Ви довго думали, коли вам дали
Не довго. Пропозицію. Мене цікавило тільки одне. Чи там відмовлятись не можна було? Куди, в гру? Так. Ні, це була, ви знаєте, це така нагорода була. Еліта. Еліта, так. Да. Я єдине спитав, що, а чи отримую я там майора, бо я ще капітаном був. Не тільки майора, і більше виросиш. Отак я через це тільки туди пішов. У вас була успішна кар'єра в гру чи ні? Ви знаєте, сказати, що занадто успішно, якби дуже успішно, мабуть, я б мав би якісь іще інші. Генералами були. Міг би бути. Uh-huh. А, до речі, я писав в академію, і була в мене, навіть резолюція була позитивна, uh-huh. перевести в академію Генерального штабу uh-huh. навчання. Але потім, коли я вже, коли розвінчали цю академію, коли, я маю на увазі, коли був викритий полковник Поляков, як зрадник ГРУ, то там в мене вже були записи від цього полковника, генерала Полякова, що… Ви читали «Ледокол» Суворова? Ну, а як? Це пропаганда ГРУ чи все-таки там розвінчання? Там є. У мене таке враження, що це пропаганда, що це страшилка і ГРУ – це дуже вигідно. Ну, там є страшилки, звичайно, є, але… Там видно їх зразу, ці страшилки. Це видно, видумка. Видно да. білими нитками. Іноді стращали нас, звичайно, коли нас попереджували, коли виховували. Що буде оця топка. Да, що може бути таке, ага. да, що може бути. Ага. Але я цього не знаю. Колишні грушники бувають чи ні? Ви, знаєте, ви колишні чи теперішні? Ну, мабуть, я б повинен сказати, що ті знання, які дає Академія ГРУ, це таких знань більше жоден вищий учбовий заклад не дає. Це зрозуміло. Так. Тому, маючи вже такий світогляд, важко сказати, що я його можу змінити. Розумієте? Ви самохідь поїхали в Україну після… О, звичайно. Як тільки проголосили незалежність України, я відразу ж написав рапорт. Не шкодуєте за цим? Абсолютно ні. Я живу тут і саме все роблю для того, щоб Україна була незалежною. Тому що мене так навчили. Що про політику скажете сучасну українську? От так, одною формулою, двома-трьома словами, як би ви визначили цю політику? Ви знаєте, політика – це дуже дивна річ, і з якою треба дуже уважно стежити для того, щоб не попастись на гачок. І треба мати свій власний погляд на життя і на події, які відбуваються. А нас цьому вчили мати свій погляд, тому що те, що ми доповідали, я маю на увазі по лінії ГРУ, ми мали право критикувати кого хочеш, в тому числі і владу. І коли треба було, то ми писали і дані, і агентурні дані про те, що ми знаємо, і писали наш погляд на те, але що… Але на українському клубі ви кажете, що владу не можна критикувати. Ні, я такого не казав. Я щось не пам'ятаю такого. Чому не можна? Можна. Якщо вона робить помилки, то чому її не можна критикувати? Ми ж хочемо краще. Якщо, нас, принаймні, не для себе… У нас в Україні змістовна політика чи ні? Чи вона полишає бажати кращого? Ні, вона залишається десь на грані такому, як скрізь. Вона щось особливого собою не представляє. Тобто, я думаю, що та політика, яку проводить Україна, у неї немає можливості вести іншу політику, це однозначно. І те, що робиться, мабуть, це найкраще з того, що можна, але сказати, що це відміна і що це геніально, цього не можна. Ви, коли були в Радянському Союзі, працювали в ГРУ, ви були атеїстом чи ні? Ви знаєте, от це цікава річ. Батьки, звичайно, були хоч і комуністами, але мене і хрестили свого часу. Підпільно? Підпільно, звичайно. Скільки вам було? 2 місяці? Ну, цього я вже не знаю. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я знаю, що я хрещений. І хрестик був, але не носив його, десь там ховали його. Золотий? Срібний? Ні, мабуть, срібний. Срібний. Зараз я його навіть і не маю. Маю хрестик на собі, але це вже інший. От. Які у вас стосунки зараз з Богом? До церкви ходите, сповідаєтеся, причащаєтеся, як? Ні, вибачайте. Ні. Мої погляди на світогляд, по-перше, творець німецької класичної філософії, Кант,
він сказав, яким би я вченим не був, а ви знаєте, він геніальний вчений, на кілька століть вперед бачив, але він сказав, що я повинен сказати, що в усіх науках повинна бути сторінка і про віру, тому що без цього людину змінити не можна. Ну ви до церкви ходите чи ні? Іноді хожу. Іноді? Це як? Це на Пасху? На свята, на свята, да, на Пасху, на ще якісь там. Ну, коли жінка йде, жінка в мене… Богомільна? Ну, як, мабуть, як більшість українців, таких, щоб… І тягне вас з собою? Ні, вона просто каже, може підемо? Підемо. Може підеш, ну, так? Піду. І ясно. Свічки запалюю, і іноді і сам хожу. Без жінки, без дружини. Ви знаєте, тому що… Я переконаний, що наша, зараз, як кажуть, матеріалістична наука, я б їх назвав, скоріше, вульгарними науковцями, тому що вони не розуміють головного, вони не розуміють те, що від них не залежить, тому вони спираються все на волю людини. Ні, є значно більша сила. Ну, я зараз пишу другу книжку якраз про це. Так що там буде сказано, що таке життя, що таке Бог. Бог скрізь. Ну, перша ваша книжка, ось вона. Да. Я покажу нашим глядачам «Життя на зламі тисячоліть». Вона є в бібліотеках, так? Ну, в деяких є. В деяких є. Да. В ЦНБ можна піти і є на сайті українського клубу. І на сайті українського клубу в електронному вигляді. Можна знайомитися. Ви боїтеся смерті? Ні. Не боїтеся? Ні. Чому? Знаєте, тому що це закон життя. І хочеш, не хочеш. Ви знаєте, я вже дожив до 84 років. Чого юний, мені боятися? Юний вік. Звичайно, чого мені боятись? Ні. Треба встигнути зробити якомога більше на користь природи, на користь життя людського, на користь наших нащадків і так далі. Скажіть, треба, будь ласка, жити кожним днем. Кожен днем? Да. Ну ви так робите? Звичайно. Порошенко ваш однодумець чи ваш опонент? І не однодумець, і не опонент, але я згоден з більшістю його рішень, те, що він приймає. Виступ його в неділю чули? Чув. Ну, я всі його слухаю, виступи. І що скажете про цей виступ? Ви маєте на увазі на… На Софійському майдані. Ну, звичайно, нормальний виступ. У мене немає… Я, скоріш, можу критикувати націоналістів, а його не буду. Які ввечері там. Да, да, да. Коли… Вони роблять, я б сказав, що може і за своїх переконань, але вони більше шкоди роблять, чим користі. А Тимошенко, ваш однодумець? Ой, не дай опонент? Бог. Не дай Бог. Я ж працював кілька років в партії «Батьківщина». Я ж контролювали її? Ну так, да, я ж був головою контрольно-ревізійної комісії Київської організації. Того вони вас так бояться? Чи бояться, чи ні, я не знаю, але я переконався, що таке Тимошенко і що таке її оточення. А що в неї за така хвороба? Хотіти бути президентом, там, керувати? Ну, мабуть, це жіноче. Ви знаєте, у людини якось Бог нас таким би створив, що у нас немає обмежень в нашій реалізації. Ми завжди будемо прагнути більшого. Ага. Ви вважаєте, кожна людина, що обмежень у неї немає? Єдине, що нас може зупинити, це вік. І смерть. Здоров'я, угу. Ну, сила втрата, а так обмежень немає. Подивіться на Путіна, та на будь-якого лідера будь-якої країни. Але ж вона багатьох запустила в українську політику, подивіться. Пів парламенту – це люди, яких вона провела в політику. Ну що ж, вони хороші? Ну, я не казав цього. Ні. Я не казав цього. Я не знаю тих людей, яких вона запустила, на яких би можна було хоч щось сказати, що чи рівнятися на них, чи може брати до уваги. А ті, що з нею лишилися, це найстійкіші чи що? Та ні, це найгірші. Їм вже діватися нема куди? Майже так. А куди ж? А якби Тимошенко до вас потелефонувала, сказала, Антон Миколаївич, ну, вертайтеся в батьківщину, мені потрібна ваша допомога. Ви знаєте, я знаю дуже багатьох хороших хлопців, які були разом зі мною в Батьківщині, які дуже багато зробили для, ну, Сомотова. Але їм ніхто не телефонував. Сомотова, ви ж теж знаєте, да? І він багато зробив, і зараз, знаєте, він якось її підтримує. Але навіть позвонити їй, то абсолютно безполезно. Угу. А що ви скажете про політичну дрібноту, яка теж претендує на президентську посаду? Хтось з них вам симпатичний? Ні, ніхто не симпатичний. Вчора з'явилася нова фігура, ви знаєте… Кошелинський? Так. Да. Угу. Знаєте, да?
що казав, що військовий стан веде зразу і так далі, а що за 2 роки звільнить Донбас. Ви знаєте, я б сказав би словами басняра, що, а ви, друзі, як не садітесь, а в президенти не годітесь. Це гарно ви сказали. Це всім оцим дрібнотам, так? Да. Зрозуміло. А що ви сказали президентові Порошенку, якби з ним зустрілися? Ой, сказав би багато, аби він тільки вислухав. Я ж і книжку йому передав, ви ж знаєте. Да, через нуль уваги. А? Нуль уваги. Нуль уваги. Мабуть, немає. І писав же, ми ж і листи ж писали на Порошенка. Листи писали про кадрову політику. І про кадрову політику, і про що ми тільки не писали. Ви знаєте... Такий самий результат однаковий. Майже такий самий. А раптом ви з ним зустрінетеся, от сталося так. Ну, десь... якщо так раптом зустрінешся, то не будеш ти ж зразу. А ти знаєш, ми зустрілися для того, щоб я тебе покритикував. Це ж не може бути. Щось по-людськи сказати. Але про щось би, мабуть, поговорити. Ну, до речі, я в Верховній Раді часто буваю, як представник нації. Так що я з багатьма спілкуюся з депутатами. І а їм... зручно там працювати в кулуарах? Підійшов, поговорив, запитав, уточнив? Можна, але я б не сказав, що дуже зручно. По-перше, цих же тільки на перерві можна зустрітися з депутатами або на слуханнях. А на вершині, коли ти сидиш там, де преса, там, ну як з ним поспілкуєшся? Тільки вислухати можна. Ну, звичайно, в перерві. А в перерві? Перерві можна. Я багатьох зустрічаю. Тарасюка зустрічав, з яким я... І вони вас слухають? Слухаю. Тарасюк, дуже, ну я з Тарасюком кілька років працював в Міністерстві закордонних справ, так що у нас добрі стосунки. Хоча він теж від Тимошенчики. Ну, але це грамотна людина. Стійкий, грамотна дядько. Людина. У мене залишилось. Єдиний він із тих заступників Узленка, які були, і потім він же міністром був, єдиний, хто приймав, терміново приймав правильні рішення. Оце мені сподобалось у ньому. Ну добре, яка така фраза, яку ви виношуєте, яку ви хотіли тільки Порошенкові сказати, більше нікому? От що би ви йому сказали? Те, чого йому ніхто не скаже, крім вас? Ну, ви знаєте, тут було б краще словами сказати нашого українського поета Некрасова, да? Ну, не зовсім український. Він український, хоча писав російською мовою. Да, але це українець. Не бойся суми, не бойся тюрми, не бойся мора і глада, а бойся єдинственно тільки того, хто скаже, я знаю, як треба. Оце б я сказав би. Оце йому би оце б сказав би Порошенко. А якби ви з Тимошенко зустрілися, що би ви їй сказали? Куди ти лізеш? Холеру несеш для України. Холеру. Я ж її добре знаю. Я багато разів з нею зустрічався. Що мене особливо вразило? І вона ж знає про це. Я їй кілька разів приносив листи, написані Дімаровим, пам'ятаєте письменника такого? Покійний вже. Вже покійного. Яблонський, Яблонська – це ж народна артистка Івана Франка. І Заремської – це вишивальниця найкраща в Україні, які, в общем-то, з подарками до неї йшли. І я кілька разів з нею зустрічався, просив, щоб вона 15 хвилин йому ділила. Не вділила? Не вділила. Коли я спитав, чому? Вона каже, вони гроші будуть просити. Ну, вона ж торгашка, в неї таке мислення. Ну, то прошу, гроші. Як я можу її підтримати? Ну, то що, збіднієш, ну, витягне 100 гривень, та й дай. А потім про армію. Коли вона була прем'єром, що вона зробила для армії? Вона ж тільки, ну, жодної ні квартири не побудувала, і нічого взагалі, ні пенсії, ну. Ви знаєте, не можна людину, от що саме основне, про людей не можна судити з їх слів. Єдине, що дає оцінку людині, це те, що вона зробила. Тобто це її світогляд. Тому що що таке світогляд? Світогляд – це на підставі чого ти реалізуєш себе і робиш те, що ти вважаєш за потрібне. Правильно? Так от, я не бачив людей, крім Порошенка. Порошенко все-таки робить те, що він знає і що він вміє зробити. Чи Ющенко теж щось робив? І Ющенко щось мистецький зробив. Мистецький арсенал зробив. Да, там ж були гаражі Міністерства оборони. Я знаю, я якраз. Засмічені, розвалені і так далі. Їх чекала руїна. Звичайно. Або це арт-центр Пінчука, ні, там, що, напроти що лаври.
Він же ж хотів там зробити свій арт-центр, щоб там корови срали, і це ж... Так він же зробив Пінчук. Він зробив, але не там, він зробив на Бессарабці. На Бессарабці хай собі скільки завгодно. Ну так, так що... А друге, він зробив першу чергу музею Голодомору. І другу чергу зараз добудовують, так що... Мені щось зробив. Подобається сім'я, от, Марина. Омельченко був мером, побудував стільки церков, стільки храмів відновив. А що відновив Черновецький? А що відновила Тимошенко? Що вона побудувала нічого. В Києві? Нічого. Оце, я про це кажу, що про людей... Ви маєте рацію. Ну, тобто... ж, що тільки можна судити по тому, що не робить помилок тільки той, хто нічого не робить. Якщо б ти щось... Перше, немає... Що б ти не робив, завжди є люди, які будуть незадоволені тим, що ти робиш. Завжди. Ну, це таке суспільство. Ви розумієте? Головне, щоб ти був задоволений, те, що ти що робиш. Що ти комусь щось зробив корисного. От ви своєю книжкою зробили корисне, як ваші внуки прочитали її? Ну, тепер внуки, я їх вже вимагаю, так що читають. Читають? Читають. А реакція читачів, критики, як вас задовольняє? Ну, ті, хто читали, кажуть, що те, що треба. Що добре, що молодець, Антон Варварович. Добре, ми мусимо закінчувати нашу програму. Ось вам камера. Кажіть, що ви хочете українцям, ваше звернення до українців. Тільки коротко, будь ласка. Звичайно, тільки перемоги. Друге, у нас шляху немає. Ми повинні зміцнити нашу державу. По-перше, зміцнити, а вже потім її реформувати, покращувати. А зараз треба зміцнити і зберегти те, що ми, все те, чого ми зараз досягли. Працюйте саме над цим. Покращити ми її завжди зможемо. Спочатку треба зберегти. Добре, Антон Миколаївич, дякую вам за нашу коротку, але змістовну розмову. Глядачам нагадаю, це була програма «Кухарук». Її разом творять Інститут політичного управління, ТБ7 Продакшн, Український дім, Український клуб. Наступна програма з Вікторією Микитенко, поетесою, актрисою. До зустрічі!